Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Недарма свого часу Омелян писав, що Зеленський може стати першим президентом, якого посадять і не дадуть втекти з країни. Як свого часу, одного із президентів зняли з літака. Прокурор Жебрівський пише: два дні тому протермінований Зеленський оголосив на його думку бомбезний план перемоги у російсько-українській війні. Я відразу відрефлексував, написавши у ФБ, що це не план і не перемога, бо згідно з цією промовою, яка ж країна переможе, стало зовсім невідомо. Сьогодні вже як правник пропоную коротку юридичну оцінку п'яти пунктів так званого плану Аля Зеленський. Те, що Зеленський пропонує українські надра, особливо ті, що є стратегічними ресурсами для всього світу. Уранові руди титанові ільменіти, літій тощо викликає запитання: чи має навіть легітимний президент повноваження торгувати надрами і чи є це законним? Однозначно, ні. Водночас, уже здійснено незаконні кроки з цього питання минулого тижня. Зеленський шмигалі і п'ять-шість менеджерів за менше ніж 90 мільйонів доларів продали азербайджанській компанії. Українську державну компанію з двома родовищами титанових ільменітів довідково ільменіти добувають у кількох областях України. Потім їх відправляли на Запорізький титаново-магнівий комбінат, який, на жаль, зупинено. Там виготовляли сировину. Титанові губки їх відправляли до РФ, де виготовляли з них титанові пластини, що використовуються для деталей військово-ракетної та космічної галузей. А також у літак перед війною американський Боїнг отримував 49% свого титану з РФ, який на 96% виготовлявся з української сировини. Та я не лише про титанову губку, мова йде про кінцевий продукт, який Україна має продавати з великою доданою вартістю. Якщо це ільменіти, то на виході має бути титан, а як максимум ракети, літаки, космічні апарати. Якщо це літій, то на виході як мінімум зарядні літієві батареї для всього автомобілебудування. Якщо Уран, то це батареї твели для АЕС. Ще більше негативу викликають заяви прем'єра, який оголошує, що Україна після війни стане сировинною базою для Європи, замість того, щоб пропонувати інвестувати у виробництво кінцевого продукту. Сьогодні безпідставно і без юридичних повноважень випадкові люди при владі розпоряджаються надрами і майбутнім України. Та повернуся до номера з промовою з трибуни ВРУ. Зеленський так і не знайшов у собі посадового глузду. Він не розуміє, що на трибуні не персона, а інституція президента, і кожне його слово це політика. Що тотально виходить за конституційні повноваження, є не фантазіями чи безглуздями, а порушенням конституційних норм. Але й цього йому замало жодного слова не прозвучало про те, за якими правилами мають повернутися українці, які виїхали. За кордон, навпаки, Зеленський пропонує, щоб наші військові, які повинні здолати російського агресора, ставали найманцями за кордоном і продовжували там воювати з іншими країнами. Тобто, вже сьогодні протермінований намагається торгувати надрами і людьми. Робить усе для того, щоб ті українці, які виїхали, не повернулися, а ті, хто залишиться живим, були витіснені за межі України. Це жорстке зачищення України від українців. Мабуть, у планах тих, хто висунув Зеленського на посаду президента. Є мета формування на базі України іншої країни. За його заявами, можна порушити кримінальну справу. адже все це виглядає як підготовка до скоєння злочину, і відповідні органи мають звернути на це увагу і внести цей факт до ЄРДР після вчорашнього виступу. Все більше людей розуміють, що Зеленський втратив не тільки юридичну легітимність згідно з конституцією України, але й право представляти Україну навіть як фізична особа. Захід аналізує його промови в режимі онлайн і вже добре розуміє, що шахрайство та шантаж на емоціях це базис сучасної влади на банковій, відміна Рамштайну, відмова надавати далекобійні ракети, безперспективні самі Миру сьогоднішня заява Білого Дому про те, що Україну не запрошують до НАТО у найближчій перспективі, і відмова Байдена зустрічатися із Зеленським. Це не лише крах його зовнішніх повноважень, але й на превеликий жаль тін на репутації всієї України. Звертаюся до прихильників Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, переможемо разом!